Конфлікт у Дніпропетровському обласному ліцеї-інтернаті фізико-математичного профілю набирає обертів. Між учнями 9 класу та вчителем хімії майже півроку тривають непорозуміння. Батьки ліцеїстів стверджують, після того, як вони поскаржилися на неналежне викладання вчителем предмету, у дітей і почалися проблеми. Педагог ліцею подібний збіг заперечує та свої права готова захищати разом із адвокатом. Подробиці дивіться далі у сюжеті Евеліни Михайленко. Батьки учні 9 класу ліцею-інтернату фізико-математичного профілю повстали проти вчительки хімії, яка є по сумісництву заступником директора з виховної роботи. Спочатку приводом стала скарга від батьків на неякісне викладання предмету. Ситуація загострилася, коли один із учнів попрохав відпустити його з уроку раніше на олімпіаду з інформатики. Почувши «ні», спалахнув конфлікт, що трапився під запис на мобільний телефон. К концу 8 класу батьки підняли питання на зібранні про те, що недостатньо уроків хімії, преподавание, теряются тетради, непонятно, как выставляются оценки и так далее. Конфликт с Денисом это усугубил, так как ребенок поставил себе цель победить в олимпиаде, занять какое-то место призовое, то, естественно, это у него произошло как травма психологическая. Причем инициатива отпроситься с урока происходила от учителя информатики. То есть он не сам по себе это придумал, не сам по себе уходил. Данная конфликтная ситуация была снята на мобильный телефон, и эта запись выложена ВКонтакте. Вот, що само по собі нарушає перший приказ по ліцею. Батьки Дениса кажуть, відеозаписи з інтернету учні швидко видалили, але без їхнього дозволу вчитель все ж продовжила транслювати його у стінах закладу. Безшкетування сина мати на записі не заперечує. Каже, він справді поводив себе емоційно, бо сподівався завоювати на олімпіаді призове місце, а його не відпустили. То унізила його. І мало того, якщо діти, знімавши ролик на уроки, сразу же поняли, что они неправы, изменились, и как бы этот ролик был уничтожен. Ольга Николаевна, вот, наверное, до сих пор всем, кому может, показывает этот ролик. На увольнение Ольги Николаевны Серебрянской и просто защитить свое, вот, как говорится, достоинство, чтобы департамент понял, что мы очень решительные, очень настойчивые. Учитель химии Ольга Серебрянська усі скарги на свою адресу відкидає та каже, що свої права готова захищати з адвокатом. Ви знаєте, конфліктів в мене з дітьми не було. Я працювала з дітьми так, як працюю вже багато років з дітьми. Все. Ви зі скаргою ознайомилися і з нею не погоджуєтесь чи, ну, чи? Я з нею не погоджуюся, тому я звернулася до свого адвоката для того, щоб війти в правову зону. Після вищезгаданого конфлікту батьки класу колективно написали лист до обласного департаменту освіти на перевірку якості викладання. Там відреагували комплексною перевіркою та пообіцяли йти на компроміс, щоб усунути адміністративні непорозуміння. Після 29 числа апреля ми беремо ще неділю тайм-аут на изучение всіх матеріалів, затем совместно с родителями, с которыми мы сегодня встречались, вчера встречались, мы действительно с ними находим компромисс. И все это будет делаться прозрачно под контролем родителей. Олександр Демчик пообіцяв, спробують у місячний термін вирішити всі організаційні непорозуміння. Евелина Михайленко, Максим Бодриченко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.